Друзі, всім привіт! Михайло Кривошеєв з вами. Також з вами, Юрій Віталійович Ларченко, Едуард Дербеда, інші наші друзі, всі з вами. І особливо ми б хотіли бути з вами завтра, в неділю, 9 лютого об 11-й годині. Тому, друзі, ті з вас, хто запитувало, коли буде зустріч, ми з задоволенням готові зустрітись для цікавих знайомств, для обговорення різноманітних цікавих тем, пов'язаних із законодавством. З нашою доблесною поліцією. Ми на вас чекаємо завтра в неділю об 11-й годині. Стосовно місця проведення зустрічі, ті з вас, друзі, хто хочуть з нами зустрітись, пишете на вайбер на номер телефону, який буде доданий до опису до даного відео. Також я його назву. На жаль, ми в польових умовах не можемо там ставити красиві титри і таке інше. Чи, можливо, вставимо? Валера, вставимо, ставимо. Тому номер телефону, я все ж таки назву 073 091 36 89. Тому, якщо ви хочете з нами зустрітись, ви на вказаний мною номер пишете в вайбері. Салют, пацани. Дуже хотів би з вами завтра зустрітись. І ми вам вийдемо локацію місця зустрічі. Для, для чого така конспірація? Я думаю, вам зрозуміло. Тому всі бажаючі з нами завтра зустрітись, познайомитись, поговорити, попити кави. Пишете на Viber 073 091 тридцять і ми вам вказуємо, де ми на вас будемо чекати. Це буде в місті Львові, в центрі міста об 11-й годині. Тому, друзі, до зустрічі! Чекаємо на усіх бажаючих, на наших глядачів, на наших друзів, на наших підписників. Чекаємо на вас, до зустрічі. І ледь не забув, друзі, дивитись канал Михайла Кривошеєва, звичайно ж, можна, але бути при цьому не підписаним це великий гріх. Тому, звичайно ж, підписуйтесь на канал Михайла Кравошеєва. Для вас це дрібничка, а мені надзвичайно приємно. Якби ви тільки знали, як я радію, коли бачу, що у мене з'явився новий підписник. Валера, скажи, що я говорю правду. Бачите, Валера друзі її киває і підтверджує, тому ми дуже раді новим підписникам. Підписуйтесь, ставте лайки і, звичайно ж, коментуйте мої відео. А ми ж на вас завтра чекаємо о 11-й годині у Львові. Пам'ятаєте? До зустрічі!